Глобальна науково-популярна конференція стартувала напередодні у столиці. Американські та українські вчені ділилися найновішими відкриттями в галузях клімату, астрофізики, нано- та біотехнології. А ще влаштували виставку наукових стартапів та винаходів. Катерина Сиривкова усе бачила. Милуватися зоряним небом та водночас вивчати його. Саме для цього молоді науковці з Черкас створили пристрій із назвою «Зорі». Ви берете з собою зорі. И берете семью и едете на природу ночью. Вот. Включаете его, берете телефон, выбираете звезду, планету, космическую станцию, что вы хотите увидеть. И он лазерным лучом показывает на небе этот объект. Лазер зорі б'є майже на 10 кілометрів угору. Проте науковцям ще варто попрацювати над точністю. Берете пальчиками здесь и здесь. А це портативний електрокардіограф. Ще одна українська розробка. Він за 2 хвилини аналізує роботу серця. Люди попадають уже в клініку, коли щось случилось. Дуже важливо мати інформацію зарані. Тобто він обнаружує начальні признаки змінень в роботі серця, які ще не проявляються на звичайній електрокардіограмі, тому що тут применен інноваційний метод обробки. Результати кардіограми можна не тільки вивчати самому, а й одразу надіслати своєму лікарю. Краще у світі електровелосипеди теж робить українська компанія. Цей двоколісний занесений до книги рекордів Гіннеса. Він може проїхати 380 кілометрів на одному заряді батареї. І це лише частина винаходів, представлених на виставці. Нужно в Украине науку популяризировать, рассказывать о ней понятным языком, потому что наука – это абсолютно захватывающе. И мы ждем, что это как-то вдохновит других людей, и подростков, и студентов, и взрослых людей. Им захочется тоже что-то такое создавать. Поділитися досвідом приїхали найсильніші вчені світу. Майкл Хес працює в НАСА. Його обов'язки – стежити за здоров'ям астронавтів, інженерів та науковців космічного центру. Я розповідав про біологічні та медичні проблеми, з якими стикаються астронавти, і про те, як саме ми обираємо їх для космічних подорожей. Найважливіше для астронавта – бути технічно досконалим, уміти працювати в команді та швидко вчитися. Науково-популярна конференція триватиме сьогодні. Залучать до неї понад 500 учасників. Катерина Сирукова, Богдан Саврудський. Новини телеканал «Інтер».